Із нагоди дня народження Тараса Шевченка в Миколаєві на базі будинку вчителя відбувся 18-й щорічний конкурс шевченківської поезії «Кобзар». Понад 200 учасників продемонстрували свій талант читця перед шанованим журі. Цьогорічний конкурс, за словами організаторів, видався наймасштабнішим за весь час існування. Довелось навіть обмежувати кількість учасників – лише по одному читцю кожної вікової групи з навчального закладу. Мета конкурсу – не стільки знайти найкращого, а якраз посилити популярність Шевченка серед молоді, щоб привернути зацікавленість до читання Шевченка. І якраз через такі конкурси, я думаю, реалізується ця мета, щоб діти пізнавали Шевченка. Склад журі на сьогоднішньому конкурсі відрізнявся різноманітністю. Тут і члени громадської організації «Народний рух України», і миколаївські поети, і районні представники галузі культури. Кожен з членів журі мав власні критерії оцінювання. Хтось судив сценічну культуру, хтось – режисуру номера та акторські здібності читців. Специфіка даних конкурсантів – привнести щось своє, але залишити Шевченка і зробити його актуальним до сучасності. І от якщо це все буде витримано, то призові місця просто гарантовані. Щодо мене, то я безпосередньо як читець буду оцінювати саме специфіку художнього читання, знаки пунктуації, логічні наголоси, безпосередньо драматургію усього номеру. Уява учасників не знала меж. Класичне читання, театральні постановки на основі віршів Кобзаря, пісні тощо. Він, ким зайнялась і запалало, скорше бунт майбутніх раз. Полум'я, на котрім тьма розстала, вибух крові, що зрекотало, кари за довгу ніч образ. 13-річна Дарина Попик приїхала з села Моложанівка Єланицького району. Захоплюється творчістю Кобзаря, тому пропозицію вчительки взяти участь у конкурсі сприйняла з неабияким ентузіазмом. Я вважаю, що Тарас Шевченко є батьком нашої української літератури, що це треба пам'ятати, поважати, не забувати. І я дуже захотіла, загорілася бажанням сюди приїхати і показати себе, подивитись на інших. Дівчина декламувала «Дівичі ночі». До речі, цей вірш для Дарини обирали її подруги. Бо я вдень не одинока, з полем розмовляю, розмовляю. І недолю в полі забуваю, а вночі та й оніміла. Сльози полилися, біля руки простяглися, подушку впилися. Імена переможців оголосять вже сьогодні, а 25 березня відбудеться урочисте вручення грамот та подарунків переможцям і номінантам конкурсу. Катерина Лисюк, Юрій Руденко, телевізійні новини Миколаївщини.